Вітаю, товариство. Попри відверте небажання, я все ж таки мушу прокоментувати інцидент у Крокус-Сіті на болотах. Бо хтось має зробити фаховий висновок, але дуже стисло. Отже, добре, що в охорони та відвідувачів не було зброї, і ось чому. Якби в них була зброя, вони могли би ще до прибуття нападників всі один одного перестріляти. Якби у них була зброя під час інциденту, то вони могли би стріляти у відповідь, але оскільки вони не професіонали, тобто не спеціально навчені люди, то, можливо, ще поцілили в інших відвідувачів. А так, бачите, все більш-менш обійшлося. Також добре, що на місці події не було поліції та інших правоохоронців, бо ті почали б стріляти у нападників, і під час перестрілки могло би бути ще більше постраждало. Ну і врешті-решт, добре, що у відвідувачів замість зброї були мобільні телефони, на які вони все зафільмували, бо інакше ми з вами так би і не побачили, що там відбувалося. Тож добре, що на болотах у громадян немає пістолетів для самозахисту. А у поліції є сотні тисяч камер відеоспостереження, завдяки яким вони потім обов'язково знайдуть нападників або просто їх призначать. Тож, загальний висновок. Все було добре, бо інакше могло би бути, як в Америці. Погано тільки одне, що наші депутати та наше МВС орієнтуються на Росію, створюючи підґрунтя та можливості для таких подій в Україні. Але про це я вже розповів у цьому відео. Пригляньте його обов'язково. Товариство, поширюйте це відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та підписуйтесь на цей канал, щоб навчитися правильно трактувати такі інциденти. Далі буде.